Мы открываем юбилей. Для чего? Для чего? Чтоб не осталось в стороне никого, никого. Пусть не решить нам всех проблем, не решить всех проблем, но станет радостнее всем, веселей станет всем. Но, к сожалению, жизнь одна, есть у нас, есть у нас. И 60 лет отмечать можно раз, только раз. Пусть праздник наш не повторить никогда, никогда. Его должны запомнить мы навсегда, навсегда. Мы открываем юбилей. Для чего? Для чего? Чтоб не осталось в стороне никого, никого. Пусть не решить нам всех проблем, не решить всех проблем, но станет радостнее всем, веселей станет всем. Еще впереди.
незаметно подкрался день в календаре. Грустно и весело на твоей душе. Звонят, желают и спешат к тебе. Расселит твой праздник день рождения. Поздравляю с днем рождения, поздравляю. Море счастья и любви тебе желаю. Поздравляю с днем рождения, поздравляю. Много лет не зная бед, тебе желаю. Несомненно улыбка, блеск счастливых глаз. В этот день с тобою все как в первый раз. Смех и веселье будет до утра, ведь сегодня славный день рождения. Поздравляю с днем рождения, поздравляю. Море счастья и любви тебе желаю. Поздравляю с днем рождения, поздравляю. Поздравляю с днем рождения, поздравляю с днем рождения, поздравляю. Море счастья и любви тебе желаю. Поздравляю с днем рождения, поздравляю. Много лет не зная бед, тебе желаю. Данные, садитесь, угощайтесь, к веселью приобщайтесь. Песня вольная, широкая, застольная. У нас сегодня праздник, гримми, салют, проказник. Эхман, хорошо, меня на точке. Душистая вишневочка, зеленочка, грибочки. У нас здесь разные народы. Сегодня вы все собрались в этом уютном зале, чтобы в торжественной праздничной обстановке поздравить с днем рождения горячо любимого и уважаемого вами всеми Ивана Андреевича. Я попрошу поприветствовать нашего юбиляра в этом праздничном зале.
сегодня хотелось бы, чтобы юбиляр чувствовал себя как король на троне. И поэтому мы с радостью вручаем ему вот эту корону. Давайте, а мы еще раз. Вот. Красиво, правда? А ну-ка. Так, а вы ручками поправьте, чтобы удобно вам было. Вот так вот. Давайте еще раз поприветствуем. Ну и, конечно же, чудес сегодня нам не обойти. Пусть сыплятся сверху на вас конфетти. Давайте, давайте. О, вот так. Юбилей – прекрасная дата. И неважно, сколько вам лет, если радует глаз и целует вот такая прекрасная женщина сегодня нашего юбиляра. Это его супруга. Еще раз поаплодируем, целуем. Значит, время открыть наш банкет. Пора всем трапезу нас занять, да? И короля просим свой трон занять. Пожалуйста, проведите своего короля за свой трон. Глядя на нашего виновника торжества, можно смело сказать, что перед нами золотой человек, и мы его все любим и уважаем. Глаза пусть радостью сияют, а люди пусть всегда вас за мудрость сердца уважают, за доброту душа любят. От всей души поздравляю вас с юбилеем, и давайте поднимем бокалы за здоровье нашего именинника. 3-4. Поздравляем! Поздравляем! Поздравляю! С днем рождения вас, дорогой Иван Андреевич! Наш музыкальный подарок. Без вожа ночи на походе дня. Иван Андреевич, дорогой мой муж, любимый,
Ты знаешь, 60 – это не так много. Это 30, 2 раза по 30, ну, 3 раза по 20. Сват каже, ага, ему уже 65. Плюс 5 вообще. Да. За вредность. Ну что, 60 прожито. Я думаю, еще 2 раза по 20 мы одолеем. Да, Иван Андреевич? Обязательно. Ну, ты знаешь, жизнь такая штука. И черное, и белое бывает. Мы прошли и черное, и белое. Где штука? Еще ни одна наука не доказала, не сделала так, чтобы человек прожил две жизни. Две жизни еще никто не прожил на этой планете. Может, на каких-то других планетах есть такая тенденция. Но на нашей планете такого еще не было, по-моему. Правда? Да. Да? Может, кто-то слышал, что кто-то прожил две жизни? Нет, не прожил. Не прожил никто. Ну, а мы ее прожили. Одну, единственную. И думаем еще прожить хотя бы 2 раза. По 20. Еще половинку. Еще половинку хочешь, да? Ну ладно. Даю тебе эту половинку. А сможешь? Но пол 96. А сможешь? 8. Да. Да, все было у нас в жизни. Родители нас оставили очень рано. Очень рано. Но мы как-то карабкались в этой жизни, добивались чего-то. Все, чего достигли, мы рады тому, что имеем. Того, кого имеем, вас, друзья, имеем, очень преданных, я вижу, по собравшимся всем здесь. Иван Андреевич очень не хотел этого праздника, такого застольного, но я его убедила в этом. И я считаю, юбилеи надо праздновать, потому что они неповторимы. Каждый юбилей, он неповторим. Здоровья тебе! Здоровья, потому что надо еще вот этого нашего долгожданного внука помогать детям, ставить на ноги в это очень тяжелое время. А сейчас я хочу, чтобы вы посмотрели клип, который я дарю своему мужу, любимому, кстати. Дима, конечно, джерело з-під гори, а далі поголубіла стрічка, поширшала, вже дзюркочить струмочок, дорогою нові джерела його наповнили, і потекла річка невеличка.
Ось так і життя людини починається. В одного воно, як гірський потік, що вирує, в другого, мов тої степової річечки, тихе, мілке, забур'янене, а в третього, як могутня ріка, течія її чиста, невпинна, все росте, буяє в ній і коло неї. Перелаз, мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Батько і мати, саме вони дали початок течії твого життя. Батько – ветеран, учасник бойових дій вітчизняної війни. Недовго його рани боліли. Частинки війни, які залишились в глибині тіла, часто нагадували йому про ті страшні роки війни. Мати красуня все робила, щоб батько рідше згадував про війну. Дід Василь Олексійович піднімав село з руїн, будучи головою сільської ради. Був головою колгоспу, і кожен день село відчувало господаря села. Ось народився хлопчик, Іванком назвали батьки. Ти народився в день, коли земля прокидається від зимового сну, вкриваючись ніжними квітами, коли всі птахи повертаються з далеких країв, коли сонце лагідно пестить все живе. Дитинство пролетіло, граючи в гудзики, калене масло, ганяючи м'яча на старому цвинтарі. Ось і хорошим учнем ти став. Дуже приємно і тривожно до сліз було чути, коли перша вчителька мені розповіла про твої шкільні роки. Іванко приходив до школи завжди в одних і тих же штанях та в одній і тій же сорочці, але вони завжди були такими чистими та випрасованими. Пролетіли і шкільні роки. Ось вже все село проводжає тебе в далекі краї, в краї, де тебе чекала служба на флоті. Підхопили тебе хвилі північного флоту. 3 роки віддав свого життя йому. Але і там, під холодними хвилями, ти пам'ятав про тих, хто тобі дав путівку в життя. Землякам про тебе нагадували листи подяки твоїх командирів. Ще довго односельчани раділи газетним стрічкам та твоїм фото. Це наш Іван Жук, Андрія та Оленки син. Він підводник, гордо згадували люди. Він з моряками, американцями, французами зустрічався, а повернувся додому старшиною 1-го ступеню.
Простите, женщины, простите. Простите, что его нашла. Простите, любящие, красивые и чуть-чуть ревнивые. Простите, скромные и очень откровенные. Хто знає як, хто знає де, любов в світі живе. Але вона є, вона живе в наших серцях. Любов – це наш син, віра – це син, надія – це син, плід нашого життя, нашого кохання – це наш син Станіслав. Дякувати Всевишнього, наш син разом з своєю половинкою, красунею білокурою, подарували нам внука. Просимо Бога, щоб це дитя завжди було під його крилом. Божої ласки просимо та дякуємо Всевишньому за кожен день його життя. Хто знає як, хто скаже де, любов в світі живе. На землю, звідки ми приходимо. Я знаю як, я чую все навколо нас живе. Як пахне осінь за моїм вікном. Я знаю кольору якого твої очі мов зимове небо. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Я буду, буду, буду поруч завжди. Я знаю, як буває тобі важко. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Твоє велике серце більше не бах. Ти знаєш, що я люблю тебе так само. Я знаю, більшого тобі не треба. Дякуємо Богу за вас, друзі наші, за те, що ви є в нашому житті. Дякуємо за вашу підтримку, за людяність. Разом усіх я вас у вісні, знову гуртом зустрілись ми навесні. Сонячний день в бокалах грає вино, наших сердець відчутнє спільне тепло. За нашим столом
перша любов. Ти з Дніпро бач під вікном. Минають літа, і наша юність мирна. Зустріч свята, за друзів вип'єм вина. Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, любий мій, доля тебе не шанувала, хоча, як вважаєш ти сам, Всевишній завжди нагороджує за терпіння. В твоєму житті є успіхи, це нагорода від Бога, який дає тобі невичерпну енергію, душевний спокій та наснагу, які постійно ти з насолодою віддаєш людям та сім'ї. Коли ти з'явився на світ, на тобі позначки добре, звичайно, не було. Але ти живеш, твориш добро, і кожна людина, яка зустрілась з тобою, може сказати: «Мені дуже пощастило, мені зустрілась дуже чуйна, добра людина з великою душею». Но не забуду я твої слова, я не забуду твой лучистый взгляд. И пусть меня все женщины простят. Простите, женщины земные и красивые, простите, любящие и чуть-чуть ревнивые, простите, самые святые и безгрешные, что разлучаю вас мечтами и надеждами. Простите, женщины простые и бесценные, простите, скромные и очень откровенные, простите, робкие, почти неумолимые, за то, что у меня одна любимая. Не упрекай, любимая моя, что восхищаюсь женщинами я. Поверь, я опьянен одной тобой, а не случайной женщиной другой. Годы, годы его, почему вы летите, как птицы? Будто очень боитесь куда-то на миг опоздать. Что там ждет впереди? Так ли нужно туда торопиться? Что вещает, пророчит далекая ваша звезда? Не спеши, дорогой мой, в сердце юность еще не отпета. Ты еще не успел свои переделать дела, не смог отыскать все, что очень хотел ты. Я верю в тебя, веру в чудеса не сожгла я. Не спеши, дорогой, ты еще улыбаться умеешь солнцу, ветру, дождям и траве молодой. Годы, годы, постареть он успеет, но пока вас прошу я, не зовите его за собой. День, вот еще один день пролетел, лист на березе совсем пожелтел, ночь накрывает мой дом темнотой, и до утра объявляет отбой. Годы, ну зачем вы так быстро летите? Годы,
Не спешите, чуть-чуть подождите. Годы. Знаю, что мне моложе не стать, но подскажите хотя бы, как вас задержать. Жизнь. Вот еще один год пролетел. Жизнь. Вот я на год еще постарел. Жизнь. Забываем плохое порой. Жизнь. Мы помним хорошее только с тобой. Годы. Я прошу вас, вы мне подскажите. Годы. Но куда вы летите? Годы. Знаю, что мне моложе не стать. Годы. Расскажите хотя бы, как вас задержать. Я присоединяюсь к своему мужу, ничего не слышала, что он говорил. Иван Андреевич, я вам желаю много здоровья, оставайтесь таким же всегда энергичным, таким же оптимистом, вы всегда излучаете позитивную энергию, положительный, всегда такое солнышко, надежда на лучшее, на хорошее. Поэтому оставайтесь всегда таким, здоровья, и пусть ваш сын вас не расстраивает. Поневестка тем более. Весенний жучок. А это наш жучок. Картинка. Он был на утреннике жучком. Вам такая картина. Вы меня поддержите, давайте. И диплом юбиляра, настоящий диплом выдан. Жуку Ивану Андреевичу не может жизнь назад вернуться. Года идут, бегут, летят, и не успеет оглянуться, как прожито уж 60. Примите наши поздравления и самый добрый наш привет. Здоровья, радости и счастья, и жить желаем много-много лет. Еще раз аплодисменты. Петрович, затай. Давай, может, трошки. Давай, ты. Дорогой любимый Александрович, с вами я должен быть. Слава нас очень уважаемый. Ближе к себе, это все слышим. Не слышу. Вата ближе. Вы там нажать? Пусть согревает душу поздравления, и мечты исполнятся скорей. Принесут удачу, вдохновение, яркий праздник. Светлый юбилей, пусть будет день большого юбилея. Душа добра, легка и молода, пусть станет мир прекрасней и светлее. Сияет счастье яркая звезда.
пусть сбудется, что было лишь мечтами. Забьется сердце веселее в груди, удачи, оптимизма, процветания и радостей на жизненном пути. Не надо говорить, что мир печален. Не надо говорить, что трудно жить, уметь среди жизненных развалин, смеяться, верить и любить. Не знаю ныне, будь счастливым, чтоб говорили все всегда. Какой везунчик этот Ваня, и как удачлив он всегда. Одно самое такое наше, Сергей Иванович, пожелание вам – долголетие. Спасибо. Шановний Иван Андреевич, мне дуже приємно сьогодні сказати наш рідний край. І от багато друзів, які в мене є, серед них Іван Андрійович, тому що я вважаю їх, це ті, хто дійсно патріоти Кодимщини, які залишилися не тільки жити тут, працювати і робити все, що можливо для нашого краю. Я пам'ятаю Івана Андрійовича з далекого 1974 року, рівно 40 років назад. Я пам'ятаю його інструктором комсомолу, катаю за іншим відділом райвиконкому. Я його пам'ятаю, коли ми разом мріяли стати офіцером, бо його пам'ятаю це. Тоді був призив, і ми до 30 років не встигли оформити документи і попали в резерв. Я все пам'ятаю. Я пам'ятаю, як ми разом переживали і все те, що нам вдавалося, і те, що не вдавалося. Ми завжди слухали наших старших товаришів, маються на увазі по роботі, по життю. Мені дуже було важко зрозуміти, мої батьки недавно пішли у світ далекий, а у нього в 76-му році вже не було батька. Я завжди думав, як це важко бути без батька. Але він був дійсно мужчиною, тому що він служив на флоті. Він був не тільки високий, а мужній і серцем. Я пам'ятаю один випадок, коли ми вийшли із села Будеїв, з лісу, так знаходилися бідні за тими зайцями, за тими козами, і каже, ну все, поїдемо додому голодні. Попускали рушниці, друг вибігає, Малєцький, каже, це вигнав із ліска, хто знає, там тако на підйомі, метрів 100, як на екрані, поперед біжить кабан. Всі гружі розряжені, всі сидять, а він стає на коліна, прицілюється вистрілом. Бачив, кабан упав. Відбігаємо до кабана. Іспугався. Точно вбив. Потім в мене в квартирі ми сіли, не з'їли його, хорошо посиділи. Поділились. Але на все життя залишилася добра згадка, що була хороша компанія і так далі. Другий випадок, хочу сказати, що він не просто мужчина, чоловік, керівник, а він сім'янин. Мало хто доживає до тих років, коли вже на жінок дивиться, як одної статі. Але він з Оленою Романівною ще бачите, чуєте, вона питає, зможеш до 100 років? Каже, зможу. Один рік, 76-й, не пам'ятаю, ні, 92-й чи 93-й, коли пам'ятаєте, розпався Союз. Я сидю, настрою немає, Новий рік немає, нічого на столі, пусто. Що, якісь цигани тут як тебе скачуть? Я думаю, що це дітки не зараз і цигани. А я мер кодами. Я думаю, навірно, щось я не так зробив, що цигани прийшли до мене. Відкриваю двері, а це циганка Галя. А з нею Людмила, де вона, Станіслава. Тоже циган. І тоже циган. І як зайшли до хати, то я на все життя запам'ятав Новий рік, запам'ятав, що є в мене такі друзі. І ви знаєте, для людського щастя, ми казали, хто бажає гроші, хто бажає здоров'я. А буває, як пам'ятаєте в новому фільмі, «Живемо до подвіги», по-моєму, каже, саме головне, що тебе розуміли. І саме головне, що тебе були друзі. Іван Андрійович, я щиро бажаю здоров'я тобі безмежного, щастя людського, внуків. Кстати, в мене правнук. Можливо, 20 років внук. Я стараюся
чуть переді, да. Ти тренуйся від мене. І кажу тобі, саме головне, що в тебе є друзі, саме головне, що в тебе є бажання жити і є бажання зробити для свого онука, для своїх дітей. Я щиро бажаю, щоб це так і було назавжди. Щоб, він зараз скаже вам, я коли з ним здоровся, знаєте, як я кажу? Здравствуй, товариш Жуков. А що? Я його вважаю як полководця. Ну, хороша людина. Жук, фамілія, теж достойна, українська. І кажу, що Іван Андрійович, я ти бажаю, що ти до 100 років, як мій сусід Вишецький, вчора поїхав в санаторій, 95 років. Я кажу, нащо вам той санаторій? Ще треба, ще до 100 років. Я ти бажаю, що ти 95 років поїхав в санаторій. Дай Бог. А що діло, кожен годин? Я пам'ятаю, коли з вами познайомився, ви були такі молоді, привабливі чоловік, ну, достойні внимання, так скажемо. Зараз ви привабливі, та ще й мудрі, бо мудрість приходить з роками. Я вам скажу, що я радий тому, що я познайомився з вами. І так, всі ці роки ми з вами якось так близько спілкуємося, а зараз ми ще й сусіди. Тому я від себе особисто, від своєї сім'ї, хочу побажати вам, щоб ви завжди залишались такими, як ви є. Здоров'я вам, благополуччя, достатку. Щоб ви завжди раділи кожному прожитому дню. Щоб ви раділи своїми гарними дітками, які ви так пишаєтесь. Щоб ви раділи своїм внучком. Дай Бог вам ще і доченьку, доцю лапочку, і лапу, чи як там кажуть. Дай Бог вам щастя, здоров'я, благополуччя вашій родині, все саме прекрасно. Щоб ви завжди гордилися своїми дітьми і внуками. І, звісно, Галина Романовна, завжди з вами була. Артемка, ти слышал, о чем говорят? Конечно, не слышал. Да, никого. Шановний Іван Андрійович, дозвольте нам, Кодинському відділенню Балтської міжрайонної державної податкової інспекції, привітати вас з днем народження і вручити вам цю пам'ятну адресу з нагоди 60-річчя від дня народження. З дня народження. Сьогодні ви по праву заслуговуєте на щиру подяку за багаторічну та плідну працю. Прийміть наші найкращі побажання міцного здоров'я, земного щастя, добробуту, родинного затишку, людської шани та уваги рідних і друзів. Життєві та організаторські здібності, знання своєї справи – давали вам можливість самовіддано працювати на різних керівних посадах Кодимщини. Але найдовший трудовий стаж та найбільший внесок у розвиток своєї держави – це ваша діяльність на посаді начальника податкової інспекції. Очоливши податківців Кодимського району, ви зуміли спрямувати роботу колективу на виконання поставлених перед службою вимог та завдань.
Ваші здібності, уміння працювати з людьми були основними причинами для призначення вас на посаду керівника Балтської міжрайонної державної податкової інспекції. На всіх посадах основними людськими якостями для вас завжди були мудрість, доброта та толерантність. Ми надіємося, що ви і надалі будете енергійним, життєрадісним і спрямуєте свій ентузіазм на добрі справи. Ваш ювілей – щаслива дата, і сумніватись тут не слід. Нехай сьогодні наші привітання у серці вашім залишають добрий слід. Нехай Господь завжди у поміч буде, а Мати Божа береже від зла. Бажаємо здоров'я, наснаги і сили на довгі, щасливі та щедрі літа. З днем народження! Я тронувся. Ну, я не сумнівався, що ви розумієте так. Раз почали вже считати роки, скільки хто кого знає, то я теж вас знаю з 75-го року, наверное, так? Кумак? Наверное, так. За ці роки так, але я знаю вас завжди як хорошу людину, енергійну. Я хочу, щоб ви надалі залишалися таким же ж щирим, чуйним. Хочу побажати вам міцного здоров'я на довгі-довгі роки, сімейного благополуччя. Хай ваш дім приходять тільки гарні звістки, щоб у вас ще народилися ще такі жучки. Миру, злагу, душани, любові і достатку у вашому домі. І знаєте, є у Гамзатова така дуже гарна пісня, там слова дуже гарні. Виноградною косточкою теплою землю зарою, і лозу поцілую, і спілі гроздя сорву, і друзей созиву. На любов своє серце настрою, а іначе зачем на землі ета вічно живу. Собирайтесь, гості, ви на моє угощення. Ми зачитаємо сам. Треба співати. Так слова забуваєш співати. З днем народження вас. Всього вам самого-самого найкращого. Супруга Людмила Станіславовна. Шановний Іван Андрійович, сьогодні почали вже говорити, скільки років, хто кого знає, і скільки вас знаю. Мені здається, що я знаю вас все життя, бо ми приїхали в Кодому в 84-му році, і перші наші гості, які з'явилися у нас, це був Іван Андрійович, а потім уже Галина Романівна. Ви стали, ну так вийшло. Ти як завжди був на службі. Потім ми вже стали кумов'ями. І сьогодні вам 60. Ну, правильно каже кума, що це зовсім небагато. Ну, два рази по 30, це зовсім небагато. І сьогодні, в цей святковий день, ми від нашої сім'ї, я від нашої сім'ї, від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, щастя, довголіття. Живіть ще довго-довго-довго, от скільки ви самі захочете, стільки живіть. 110, 120, нехай буде так. Але щоб це життя було щасливе, щоб воно було в колі рідних людей, і щоб ці люди завжди вас радували. Щастя вам, здоров'я, успіхів і миру, щоб завжди над нашими головами був мир. За вас сьогодні. Сьогодні тільки за вас. Спасибо. Дякую.
Поговаривая, чтобы следующий год жизни был удачным, имениннику в день рождения должны окружать только близкие его люди, тогда черные силы уйдут. И мы все видим, что нашего дорогого юбиляра окружают только близкие, родные, друзья. Жизнь течет, как быстрая река. Летят года, как птицы, не поймаешь. И на висках мелькает седина, но ты как будто бы ее не замечаешь. Нас разделяет пара тысяч верст, но каждый день о вас я вспоминаю. Вы часть моей души, моей семьи, и мне по-прежнему вас очень не хватает. Мои любимые друзья, давайте вместе соберемся. Вы расскажите, как живется, как ваши движутся дела. Вы далеко и все же рядом, для дружбы видеться не надо, но очень хочется порой, чтоб были вместе вы со мной. Возможно, повезло мне больше, чем другим. Не всем дано иметь друзей надежных. Иду по жизни Господом храним, но не забыв о том, что жизнь бывает сложной. Я знаю точно, что бы ни стряслось, вы не оставите с бедой наедине, ведь пережить нам вместе многое пришлось. За вашу дружбу благодарен я судьбе. Мои любимые друзья, давайте вместе соберемся. Вы расскажите, как живется, как ваши движутся дела. Вы далеко и все же рядом, для дружбы видеться не надо. Очень хочется порой, чтоб были вместе вы со мной. Соберемся, вы расскажите, как живется, как ваши движутся дела. Вы далеко и все же рядом, для дружбы видеться не надо, но очень хочется порой, чтоб были вместе вы со мной.
Анастасії Івановні. Для моєї сім'ї і для мене лично мужчина з іменем Іван Андрійович дуже багато асоціацій. Ну, прежде всего, старший Іван Андрійович є, і середній, як Іван Андрійович себе називає, є ще менше. Старший мой отец, я його дуже люблю. Середній – це Іван Андрійович Жук. І, а когда-то был меньше. Да. И я очень благодарна, наверное, судьбе, не только я и мой муж, наша семья, что у нас есть такие друзья. В лице Ивана Андреевича мудрого, доброго, отзывчивого, всегда понимающего, прекрасного друга. И меньше это мой внук, если вы не знаете, это тоже Иван Андреевич. Я надеюсь, что он возьмет все самое лучшее у Ивана Андреевича. Ну, так сказать, такой, вы знаете, действительно, вот Славик Борщ сказал, что це ми дивились там 40 минут, а всього життя тільки раз, і все, минутка одна. Ну, це не мої стихи, це стихи з інтернету. Жизнь в 100 словах. Колыбель, пеленки, плач, слово, шаг, простуда, врач. Беготня, игрушки, брат, двор, качели, детский сад. Школа, двойка, тройка, пять, мяч, подножка, гипс, кровать. Драка, кровь, разбитый нос, двор, друзья, тусовка, форс. Институт, весна, кусты, лето, сессия, хвосты. Пиво, водка, джинсы, дом, кофе, сессия, диплом. Романтизм, любовь, звезда, руки, губы, ночь без сна. Свадьба, теща, тесть, капкан, ссора, клуб, друзья, стакан. Дом, работа, дом, семья, солнце, лето, снег, зима. Сын, пеленки, колыбель, стресс, любовница, постель. Бизнес, деньги, план, аврал, телевизор, сериал. Дача, вишни, кабачки, седина, мигрень, очки, внук, пеленки, колыбель, стресс, давление, постель. Я последних 8 слов читать не буду, потому что я считаю, что мы не о том с вами рубеже, а действительно написала свои слова. Пасека, жена, беседка, дом, любимая соседка. И поставила 3 огромных жирных точки. И хочу, чтобы каждый год мы с вами сочиняли еще 5-10 слов в этом стихотворении. Помоги, давай, бабушке, давай. И сейчас дедушке пойдем поможем. Давай, помоги, помоги. Давай, дедушке, помоги. Вот так. Идем теперь к дедушке, идем к дедушке, идем к дедушке, идем к дедушке на шею. Вот, дедушка, давайте поаплодируем. Бутылка непростая, но тут один момент. Вас много. Я вам желаю в моих 96 вам открыть и пригласить. То есть вам тоже дожить, не знаю, сколько там лет. 30 чем-то, с чем-то. Мы ее звать не будем. Мы кто больше конфетов, не будете звать. Ладно, вы соберитесь за столом все вместе и откройте эту бутылку шампанского. На столетие. 96, а нам вже буде по 100 тоді. Ми тут посоветувалися і рішили. Іван Андрійович, тобі сьогодні желали багато здоров'я, все, ми теж за здоров'я. І хочеться до всього додати, до тих слів, щоб ваші жучки розмножалися і ніколи ніякої отрави не боялися. Здоров'я до 96 років. Щоб ніде не стояли, щоб ніде не стояли. Ні, нехай стоїть. Ні, щоб не підслухали ці жучки. Саме активний за цим столом хто був? Настя. Настя, хоч ти і ще, скажімо, скільки років тобі там? Вот эта бутылка, это не значит, что ты завтра ее откроешь и там с мамиными друзьями, с соседями, с кем-то угостишься. Нет. Вот эту бутылку откроешь, ну скажем... 96. Когда? Нет. Совершеннолетний будет. Вот совершеннолетний. Да, совершеннолетний. Когда будет? Любой твой первый хороший юбилей. 17 лет или окончание школы. Держи. Поздравить вас и вручить вам тоже вместе с супругой. Супруга поможет мне, да? А где наша девочка? Поможешь девочке вручать подарок? Иди сюда.
и дедушке будем вручать. Мы будем, чтобы молодость надолго сохранилась ваша, пейте чай вы по утрам, золотая чаша, вот так вот. Чтобы было у вас счастливое лицо, получайте-ка в подарок вот это вот золотое яйцо. Сейчас, Артемочка, иди помогай. Вручай дедушке подарки. Дедушке сегодня только дарим подарочки. Бери, бери, дари дедушке. Дедушка потом тебе подарит. Дочь, дедушке давай. Ты сможешь, дедушка, и тебе потом подарит. Чтобы дом ваш обходили виды, примите вот эти золотые монеты. Артемочка, надо еще давай, вручай дедушке, вручай золотые монетки, потом дедушка тебе их подарит. Вот так вот. И чтобы не ставить на поздравления точку, распечатайте вот сегодня золотую бочку. У нас маленькая бочка, но я надеюсь, что вы потом найдете большую, распечатаете большую бочку для всех нас гостей.